Від початку повномасштабного вторгнення Росія здійснила понад 5000 хакерських атак на інформаційні системи України. Такі дані наводять у Міністерстві цифрової трансформації. Як захистити наш інтернет-простір? Про це говорили на міжнародному форумі з кібербезпеки, який у ці дні відбувається в Києві. Докладніше в нашому матеріалі. Посадовці, міжнародні партнери, провідні експерти в IT-сфері об'єдналися довкола теми цифрової безпеки на міжнародному форумі у Києві. Наголошують, саме на прикладі України зараз весь світ вчиться протистояти потужним атакам на електронні системи. Ми прибули сюди для того, щоб допомогти Україні в цьому конфлікті і побудувати, посилити її захист. Для мене це чудова можливість зустріти нових людей, які зараз б'ються на передовій у цьому просторі. Повномасштабну війну проти України у кіберпросторі Росія розпочала задовго до 24 лютого, наголошують у Міністерстві цифрової трансформації. Якщо проаналізувати, як починалося вторгнення Російської Федерації, воно почалося саме з кіберпростору. Воно почалося в січні 2022 року. А якщо бути точним, воно почалося ще після 2014 року. Ворог впроваджує в своїх університетах профільні предмети, як атакувати конкретну сферу енергетики в Україні або банківську сферу. Тобто ворог постійно думає, як завдати удару в домені кібер нашій країні. Та навіть в умовах великої війни Україна продовжує процес цифровізації. Самих користувачів у застосунку «Дія» вже понад 20 мільйонів. За таких умов треба активніше дбати про безпеку кіберпростору, наголошують у Міноборони України. Ми хотіли би запропонувати нову парадигму атестації систем у військовій сфері. Разом з Держспецзв'язком ми вже працюємо над тим, щоб можна було розробляти цільові профілі безпеки для військових систем. Я вважаю, що це революційний крок. Ми нарешті зможемо наростити суб'єктність, спроможність і робити все, щоб дуже гнучко реагувати на всі виклики. Голова Ради нацбезпеки та оборони пропонує навіть ввести нову спеціальність – кібердипломатів. Велика кількість країн має кібердипломатів. В нашій країні так само скоро з'явиться, я думаю, обов'язково така посада кібердипломата, тому що це дуже-дуже важливий напрямок боротьби за світ у цьому світі. Учасники форуму наголошують, успішно протистояти ворогу можна лише обігравши його на полі цифрових технологій. Ніна Коломієць, Єлизавета Яковлєва, Олександр Круголєков. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».